десь п'ятий номер Хмельницької води. У вас позитивний дезинфекція, а так і стоїли 250. До речі, братан Макар. В-400. Підвіжка працює огонь. І за кошти дають подарунки. Там стоїть папа через 25. Хто хоче за те, що може дати на саме дітей дітей. Заводиться всіх кітах. Їде на карточці, на карточці їде 50 кітах. 16, один штраф, а хвилина 54.